звати Поліна Домненко, мені 19 років, я з України. Я з Донецької області, з міста Краматорськ. Через війну в моєму місті обов'язкова евакуація. І це дуже сумно, бо саме в Краматорську я народилася, навчалася і почала малювати. Малюю я з дитинства, закінчила школу мистецтв і цього червня закінчила навчання у Краматорському коледжі технології та дизайну за спеціальністю художній конструктор. Мій хист до малювання визначив мій подальший розвиток і навчання на архітектора. За останні 4 роки я неодноразово приймала участь у всеукраїнських та міжнародних художніх конкурсах, де постійно займала перші місця та декілька гран-прі. У вересні 22-го року я вперше прийняла участь у Golden Time Talent для художників, де обидві мої роботи зайняли 3 місця. Отримавши запрошення на участь в 3-му сезоні гран-фіналу, я створила нову роботу і назвала її «Умиротворення». У ній я хотіла передати умиротворення через гарний пейзаж, без зла і жахіть війни. Нехай ця краса, створена мною, перенесе моїй країні мир, спокій і перемогу. Нехай моє мистецтво змінює світ.